Ну і зараз світ завмер перед головною міжнародною подією. Це її називають головною зустрічю листопада. Це зустріч двох геополітичних важковаговиків і, по суті, двох таборів – демократичного та авторитарного режимів. Президент Сполучених Штатів Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін проведуть переговори віч-навіч сьогодні. Сі вже прибув до Сполучених Штатів, і багато хто очікує, що перемовини ці суттєво вплинуть на розстановку сил на глобальній шахівниці світу. Зокрема, і на війну Росії проти України. Наскільки обґрунтовані ці очікування, про це будемо говорити з Валерієм Клочком, політологом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаємо вас в ефірі, Валерію. Вітаю вас, друзі. Слава Україні. Героям слава. Хочеться почути вашу думку. Чи підтримуєте ви версію того, що це буде доленосна зустріч, від якої буде залежати подальший формат світоустрою, про зміну якого нещодавно говорив і президент США Байден, і говорять всі, і експерти, і лідери світу, що світ буде змінюватись. Наскільки ця зустріч є доленосною для нас і взагалі для світу? Ну, направду не буду білої воронові тут, кажу відверто, тому що складно недооцінити зараз важливість цієї зустрічі, але на що хотів би зважити, що це не означає, що вони за підсумками сьогоднішньої зустрічі, там 2-3 години чи скільки вона буде, вийду, зроблять якусь там спільну заяву, проведуть прес-конференцію, скажуть, все окей. Все, ми до чогось там домовилися або ні до чого не домовилися. Треба зважити, що ця зустріч, вона офіційно не анонсувалась. Тобто я не бачив жодного повідомлення про те, що, наприклад, Держдеп США чи Пекін сказали, о, окей, ми все проводимо, щось там будуть проводити саміт на найвищому рівні. Тобто це фактично проміжна зустріч, яка може стати підготовкою до майбутніх переговорів у форматі міжурядових якихось комісій. Тому що говорити про те, що будуть підписувати якісь документи на найвищому рівні між керівниками двох країн, не доводиться. Тим, знову ж таки, применшувати значення цієї зустрічі не можна. Ми дуже пильно слідкували за цим усі, я точно більш ніж переконаний, що ви в тому числі її, знаєте, там здували пили або дули на воду дуже обережненько, щоб не нашкодити тому, щоб ця зустріч, власне, відбулася. Певні маркери були, це візит міністра закордонних справ Китаю до Вашингтона, зустріч на рівні, те, що я щойно говорив, представників фінансових відомств обох країн, були свідченням того, що ця зустріч може відбутися. Врешті-решт, я відверто скажу, був приємно, не те, що здивований, а поінформований вашими колегами про те, що все-таки Сі Цзіньпін прилетів до Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо. Тому я маю велике сподівання, що питання, які будуть обговорюватися, і вони вже озвучуються в пресі, це і українське питання, Близький Схід, Північна Корея з'явилася у порядку денному, принаймні так про неї говорять багато. Звісно, Тайвань, без нього нікуди. Тому це, направду, дуже важливо. Але ще раз наголошую, якогось конкретного договору про те, що завтра завершиться війна Росії проти України, не варто очікувати. Це історія не про те. Це історія про лише початок сьогоднішня зустріч. Це лише про початок їх відносин між США і Китаєм, тобто зміни формату, зміну концепції. І найголовніше, щоб зараз вони досягли якогось консенсусу. Я не говорю, що хтось там перетягне на себе ковдру. Ні. Але щоб цей консенсус був. Бо готувалися до цієї зустрічі обидві сторони дуже потужно. Чого лише вартує згадана мною щойно активність Північної Кореї і Східній Азії. Вона фактично межувала з початком війни проти Південної Кореї. Таких заяв було чимало. Всі завмерли там, чи буде це, чи не буде. Тоді говорив, нині говорю, зараз це підтвердження в тому є, що це все була підготовка до потужної цієї зустрічі. І от буквально така ремарочка. З'явилось повідомлення від ваших колег у ЗМІ, що Китай активно закуповує обладнання для виробництва чіпів, попри санкції, які вводить США. Тобто всі взяли максимально. Зараз вийшли на позиції, є щось у Сполучених Штатах Америки, є щось у Китаї. Звісно, оці всі козирі, про які ми говорили, вони в рукавах обох, і вони, на жаль, ними будуть грати. Але на завершення, бо моментів дуже багато, які хочеться озвучити, це те, що на цій зустрічі немає Росії. Ті, хто дуже хотів бути в цьому форматі переговорів, такому двополярному світу, їх немає. Путін хотів бути на місці Сі, але виявилося, бачите, зовсім по-іншому. Так, ми неодноразово говорили про те, що Китаю невигідна Росія і невигідна перемога
невигідна сильна Росія, перепрошую, і невигідна перемога Росії в Україні. Але нас насамперед реально цікавить, де місце України в порядку денному на цій зустрічі. Що для нас може вирішитися щось кардинально, або це буде просто натяки. Де ми будемо там представлені? І яку участь можуть приймати представники України? Голова Офісу Президента Андрій Єрмак зараз там. І чи пов'язаний цей візит саме з цією зустрічю? Чи можуть бути якісь там перемовини, включаючи і у представників України, ну, можливо, за лаштунками, але все ж таки наша делегація там є? Ну, напряму, звичайно, навряд чи Єрмак і Сверденко будуть присутні на зустрічі Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна. Ми це розуміємо, але тим не менше, можливо, це узгодження якихось позицій ключових, знаєте, перед зустрічю. Так. Перед зустрічю, безумовно, воно було. І якби не було там зовсім нашої делегації, десь навіть там за дверима, да? Ну, от зовсім їх нема. Ми б ставили з вами запитання, де вони? Чому там немає України, якщо там українське питання обговорюється? Натомість я бачу купу спекуляцій, якого дідька вони туди поперлися. Нехай сидять вдома і вирішують питання якісь домашні. Друзі, наша зараз безпека в великій мірі залежить від того, наскільки потужно працюватиме дипломатичний корпус. Про результати поки що говорити не доводиться, але те, що вони там, тому я ставлю плюс. Це, направду, дуже-дуже важливо. Безвідносно, які прізвища у представників нашої там робочої дипломатичної місії, скажу так, і якщо будуть досягнуті певні успіхи попередні, або хоча б розставлені маркери, те, на що ми готові піти, на що не готові піти, то це означає те, що процес обговорення проблеми російсько-українських відносин, їх же по-різному називають, Китай, це там якийсь конфлікт, США це називає війною, вони все ж таки знаходяться в полі зору України, і без України це питання не вирішиться. Це головне, що нам треба зафіксувати. Втім, знову ж таки, давайте все-таки ми будемо свідомими того, що виключно українське питання не є предметом зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, в тому числі Україна. Бо, звісно, ми стільки завгодно там можемо гадати на каву і гущу, ми є стільки переконання, що атака Хамасу проти Ізраїлю стала не випадковою саме напередодні візиту високого представника Китаю до США. Звісно, він не брав слухавку в руки, не телефонував Хамасу, все, давайте атакуйте. Процеси будуються так. Хамасі навіть розуміли, що вони можуть підіграти дуже серйозно, не просто Сі Цзіньпіна, а витрувати для себе дивіденди. Це складна, дійсно, геополітична шахівниця. Україна одна із фігур там, якою будуть совувати ці два лідери. Пане Валерію, я хочу тут якраз зацитувати фактично Джекі Салівана, радника Білого Дому з Нацбезпеки. Він заявив, що лідери говоритимуть про відновлення військових зв'язків. Що це може означати? Переведіть з дипломатичної мови на просту, щоб і ми, глядачі, зрозуміли, що мається на увазі про відновлення військових зв'язків. Йдеться про нарощування військових сил? Ну, тобто ми ж бачимо, акумулювання військових сил і Штатами, і Китаєм, і розмови про можливий конфлікт. Що означає ця теза від Салівана? Вона з'явилася кілька днів тому в інфопросторі. Ми вже неодноразово обговорювали, і звісно, там всі хочуть чути, як домовляться США і Китай про виробництво ракет, ядерних зброї і так далі. Я не виключаю те, що саме налагодження комунікації у військовій сфері означатиме те, що буде взаємний контроль за виробництвом зброї в межах тих, яких можуть собі дозволити обидві країни. Але повертаючись саме до впливу Китаю на війну Росії проти України, наскільки це для нас дуже важливо, то якраз в цій частині Сполучені Штати Америки сподіваються, що Китай зменшить свою допомогу Росії. Не в частині там постачання зброї, боєприпасів і так далі, а саме підтримки економіки. Так сталося на Росії з низки обставин, в тому числі через санкційну політику, яку проводив Захід впродовж останніх 2 років майже. Російська економіка чим далі, тим більше стає залежнішою від Китаю. І від технологій китайських, і від товарів постачання, і так далі. І з часом ця залежність лише буде поглиблюватись. Ось ключ, яким може, і інструмент, яким може повпливати Пекін на подальшу спроможність Росії вести війну проти України. Тобто це не відбудеться у форматі телефонного дзвінку. Сі Цзіньпін не буде телефонувати Путіну, що все, давай припиняй. Тим паче Путін намагається показувати свою суб'єктність нині, і доволі непогано в нього це вдається. Давайте скажемо, ну, відверто, тому що ці ядерні випробування, вихід всяких там договорів і про звичайне озброєння в Європі, це все йому додає. І вплив його збільшується, але він настільки потужний, як того хотілося. І якраз саме військові зв'язки, про які ви говорите, військова комунікація, вона в великій мірі
дасть змогу взаємного контролю обома країнами постачання озброєння як до України, так, до прикладу, Сполученими Штатами, до Росії, перепрошую, так і Сполученими Штатами Америки, наприклад, до того ж самого Ізраїлю, тому що Китай зацікавлений в регулюванні цього питання. От саме в цій сфері вони будуть вести комунікації. Хоча, як направду, то вона і є. Брати до уваги хоча б... Будемо очікувати результатів перемовин. Весь світ за ними слідкує. Надважлива зустріч, доленосна зустріч для світу. Будемо сподіватися, що результат буде на користь України і пришвидшить завершення війни, яку розв'язала Росія на нашій території. Дякую вам дуже. Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку. Дякуємо за чудову розмову.